Про ВІП коронавірусне у суспільстві, у мережі, в експертному середовищі точаться розмови про так звані VIP-палати для хворих на коронавірус. Ми вирішили розібратись, що у питанні такого суперечливого, та й взагалі потрібні такі палати в лікарнях чи ні. Але про все по порядку. Все почалося з того, що загальнодоступним стало розпорядження київської влади про підготовку палат для елітних пацієнтів. Ось ці документи опублікували журналісти «Бігус.Інфо». У них йдеться про наступне. Наказую затвердити вимоги до окремої палати у закладах охорони здоров'я, розгортання якої передбачено для надання медичної допомоги особам, щодо яких здійснюється державна охорона. Щодо головних вимог, це мають бути окремі, ізольовані від інших приміщень палати площею не менше 13 квадратних метрів із затіненими вікнами. Також у лікарнях має бути передбачена наявність окремого резерву лікарських засобів та розгортання знову-таки окремих сестринських цілодобових постів для пацієнтів. Прописані і медзаклади, де будуть ось такі спеціальні умови. Всього їх 17. Коло людей, які будуть ними користуватись в наказі, визначено як особи, щодо яких здійснюється державна охорона. Деякі українці ж почали висловлювати свої припущення, мовляв, це палати для верхівки влади, і прозвали їх ВІП-палатами. Коли в мене колись діти запитають: «Тато, хто такий пі***?» Перша. Ординаторські лікарі в Олександрівській, Амосова, в інших лікарнях зараз переобладнують під ВІП-кімнати. Голос обурення дійшов і до вух президента України Володимира Зеленського, тож записав чергове відеозвернення. Доручив скасувати усі нормативні акти щодо забезпечення окремих людей так званими ВІП-палатами у лікарнях. І пообіцяв, що в жодного політика чи бізнесмена у державних та комунальних лікарнях не буде кращих умов, ніж у звичайного українця. У нас не совок, вибачте, і не буде ніяких люксових палат для членів ЦК. Ви будете перебувати саме в тих палатах і тих лікарнях, які за 28 років ви побудували в цій країні. Можливо, тоді зрозумієте, як це не мати можливості лікуватись у Швейцарії або Ізраїлі. Така реакція вже неабияк потішила деяких українців. Наша знімальна група поцікавилась у киян, чи правильно вчинив Зеленський. Всі відповідали як один. Ну, я вважаю, що він прав. А чому це має бути неправильно? Чому вони мають бути рівні всі? У нас же це, здається, Конституцією так визначено. Нету опять VIP-персон, як завжди. Есть все люди, которые могут в любой момент заболеть. Не ВІП-палати, а такі собі робочі місця в умовах карантину для перших осіб держави. Столичні чиновники не зовсім згодні з рішенням Зеленського прибрати такі окремі палати. Така практика була завжди і не тільки в Україні. Але я розмовляв вчора з президентом Володимиром Зеленським, і він готовий і налаштований скасувати накази, про які йдеться, і які ми зобов'язані виконувати. Аби стерти будь-які нарікання на те, що у медзакладах облаштовуються люксові палати, Віталій Кличко вирішив зробити такий собі репортаж із Олександрівської лікарні. Медперсонал зробив екскурсію і запевнив, що хворі в палатах знаходяться по одному і незалежно від їхнього статусу. Експерти ж пояснюють, дії влади в деякій мірі імпульсивні та хаотичні. Спочатку організовують спеціальні палати, потім їх скасовують. Українці ж вимагають рівності. Необхідно розуміти, щоб не було якоїсь кардинальної відмінності між рівнем медицини для пересічних громадян, для громадян безпосередньо і тими людьми, які керують. От ця колосальна відмінність зберігається. Володимир Зеленський же спробував піти за настроями народу і прилаштувався до них. Фахівці кажуть, що людей можна зрозуміти, адже в умовах паніки та страху люди хочуть бути впевненими у тому, що влада їх захистить, що влада попіклується про них і ні про кого не забуде. За таких умов українці болісно сприймають інформацію про те, що окрему групу високопосадовців будуть лікувати краще, якісніше, ніж їх.
Звісно, в цей період давати формулювання, що одні люди навіть на певних посадових рівнях, да, є вищими за інші, їм надається краща медична допомога, не варто би було. З іншого боку, якщо мається на увазі лише цей виключний перелік, це реальне забезпечення життєдіяльності країни. Мова про те, що є високопосадовці, від яких залежить доля нашої країни. Тим паче, коли на території України не тільки епідемія. Не варто забувати про війну. Тому державна охорона необхідна, кажуть експерти. У першу чергу йдеться про президента, у першу чергу як головнокомандуючого, прем'єр-міністра, міністра закордонних справ, голови Верховної Ради і його першого заступника та генерального прокурора України. Вони є носіями державної таємниці, особливих знань. І їхній лікувальний процес має передбачати особливі умови захисту, охорони, забезпечення конфіденційності. Тому що все це впливатиме безпосередньо і на життя всієї країни, і на спроможність цієї країни реагувати на ті чи інші загрози і ризики, які перед нею стоять. Це стандартна поширена практика, її потрібно дотримуватись і не потрібно впадати в крайнощі сьогодні популізму, якогось, знаєте, такого електорального загравання. Тому що ці крайнощі можуть нести загалом загрозу для державного управління. А в документі, який пропонувала Київська державна адміністрація, і йшлось саме про це. Про особливі умови захисту для перших осіб держави. Для тих, від кого залежить вся країна. Якщо вони захворіють і потраплять в непідготовлену палату, це може нести за собою ряд ризиків. Для прикладу, прослуховування. Це прекрасна можливість для ворогів в умовах війни на Сході дізнатись про усі стратегічні дії та плани української влади. Тож перші особи держави мають розуміти, що в умовах війни та епідемії вони повинні не займатися своїм іміджем та самопіаром гучними заявами, а думати про захист своїх громадян.